Я пам'ятаю, колись співали таку пісню, коли я ще був в дитинстві, зібрання співали таку пісню. Тебе на зібрання Дух Божий привів, щоб ти для душі міг спасіння знайти. І знаєте, ця пісня назавжди залишилася в моїй пам'яті, в моєму, там, як кажуть, десь дуже там далеко, глибоко, в тих клітинах пам'яті. І взагалі все, що в дитинстві, воно відбувалося, воно дуже таке, що запам'ятовується, і воно залишається довго, і воно може приходити нам на пам'ять знову і знову. Ми можемо забути пізніші речі, але те, що в дитинстві ми вивчали, воно приходить знову і знову на пам'ять. Так влаштована наша пам'ять, вона тоді така більш здібна сприймати все і запам'ятовувати все. Так Бог створив, і Бог дарує нам цю можливість, щоб ми, як ці маленькі діти, вони те, що вони почують зараз, сьогодні, на цьому уроці, воно може надовго залишитися в їх пам'яті. І знаєте, я завжди любив сидіти на передній, коли у нас ще таке було на дому зібрання, там у селі, де ми виростали, і дуже на самій передній, і так слухати все, що розповідають. Особливо, коли, знаєте, проповіді були на такі історичні теми, як той із Старого Заповіту. Воно так відкладало, воно так цікавило, і навіть, знаєте, те, що воно знову і знову приходило на пам'ять, і воно те, що ми називаємо слово «життя». Те, що ми називаємо словами «життя». Слава нехай буде нашому Богу. Знаєте, за це слово, за ці слова «життя», що ми маємо в нашому житті. І те, що ми зараз є тут, на цьому місці, і те, що ми прибули сюди, знаєте, ми підтверджуємо тим, що, як сказав апостол Павло в посланні до Колосян, він каже, тому що ви вмерли. І життя ваше заховане із Христом на небесах. Тому шукаєте ви гірного, шукаєте того, що на небесах. І воно й дивно, для багатьох людей воно й дивно, що люди відкладають всі свої заняття, вони можуть небагато, знаєте, встигнути зробити для своїх земних, для свого земного влаштування, вони багато можуть втратити, тому що залишаються оці дні, котрі люди вживають для себе, 5 днів на роботі, а ці дні, 2 вони роблять для себе, для того, щоб влаштувати своє власне життя, для того, щоб влаштувати свої умови життя, свої житла, все своє, вони страчують багато того часу. І вони дивляться на тих, котрі добровільно віддають цей час для того, щоб бути там, щоб прославити ім'я Бога нашого. І це, знаєте, воно для багатьох здається не дуже розумним, але для нас ми показуємо, ми демонструємо те, що наше життя не тут, а наше життя на небесах, звідки ми і чекаємо з'явлення нашого Господа Христа, Спасителя нашого. І продовжуючи, він каже, що коли ж Він з'явиться, Христос, життя наше, тоді з Ним з'явимось у славі. І ми з вами, слава нехай буде Богу нашому, з'явитися у славі з Христом, з'явитися з Ним у славі, знаєте, хоч зараз вона не видима, Христос славний зараз, але вона невидима для всього світу. Слава Його колись буде відкрита і буде видима слава, і кожен язик буде прославляти Його, і кожне коліно схилиться перед Ним. Слава нехай буде нашому Ісусу. І тому ми з вами вже тут підтверджуємо тим, що ми віруємо те, що з'явиться Христос у славі Отця Своєї святими ангелами, і Він сяде, Він буде видимим чином. Його буде бачити кожне око, Його будуть бачити всі. Він цар царів і пан панів. Він, як написано в відкритті Його приділення, Він владика царів земних. Ми можемо уявити собі, які є могутні країни, такі як країна, в якій ми живемо, чи там інші, чи там піднімаються силою азіатські країни, котрі багаточисленні, котрі мають потужну економіку, і вони мають славу. Їхні лідери, вони живуть в великих розкошах, вони мають велич цю земну. І тепер уявіть собі, що Христос буде владика усіх оцих земних царів.
Він буде видим чином владика, слава йому нехай буде. І ми вже зараз сповідуємо це, і ми говоримо, що Христос з'явиться в славі, і тоді з ним з'явимося в славі і ми. Знаєте, я хотів, щоб ми читали Слово Боже. Перш ніж ми будемо йти до молитви, я хотів, щоб ми читали Слово Боже. І Слово Боже, коли записано книга Євангелія від святого Матвія. Так як Матвій, послідовник, учень Христа, як він записав це, викладаючи оті історичні події, викладаючи життя і діяльність Ісуса Христа на землі. Він написав це в 19 розділі. Я хотів, щоб ми з вами прочитали останні 4 вірші, які є у цьому 19 розділі. Хотів, щоб ми з вами прочитали, трошки пороздумали над ним і будемо йти до молитви. Слово говорить так. Тоді відізвався Петро та й до нього сказав, тобто до Ісуса, от усе ми покинули та й пішли за тобою слідом. Що ж нам буде за це? Ісус відказав їм, по правді кажу вам, що коли при відновленні світу син людський з'явиться, син людський засяде на престолі слави своєї, тоді сядете й ви, що зі мною пішли на 12 престолів, що судити 12 племен Ізраїлевих. І кожен, хто за ім'я моє кине дім, чи братів, чи сестер, або батька, чи матір, чи діти, чи землі, той багатократно одержить і успадкує вічне життя. І багато хто з перших останніми стануть, а останні першими. І це слово, як Ісус Христос оприділення дав на те, що Петро дав замітку. Знаєте, це слово, котре стосується мене і тебе. Те слово, котре торкається, котре не може залишити нас байдужими. Це слово, котре, воно і повинно торкатися мене і тебе. Воно повинно, тому що воно, знаєте, говорить, воно стосується нашого з вами майбутнього. І ми всі турбуємось про наше майбутнє. Ми хотіли би бачити наше майбутнє світлим, і ми хотіли бачити його щасливим. І тому, знаєте, це торкається і тебе, і мене. Я колись, можливо, вже оповідав цю історію, але чоловік, котрий робив звичайним водієм таксі. Знаєте, він дуже поводився добре із своїми тими, кого він возив. Так що його один чоловік запитав, чому ти так робиш? Я не бачу так багато, щоб ті, котрі водять таксі, щоб вони так поводили, щоб вони так допомагали, щоб вони так дбали про все. А він каже, знаєш, що я мав свого одного друга, котрий також був водієм таксі. І він повівся дуже добре своїм одним із своїх, котрого він перевозив. І той пізніше, коли вже робив свого заповіта, і він згадав його в своєму заповіті, і він відписав йому 60 тисяч доларів. Знаєте, просто так, за те, що він дуже добре повівся з ним. І, знаєте, це як працювало для цього чоловіка. Пізніше, каже, я старався так само робити. Ну, як його друг, той, котрий просто несподівано, ні звідки отримав таку велику нагороду. 60 тисяч доларів – це добра підмога для нас з вами була б, а для інших держав це було б взагалі дуже багато. Але, знаєте, пізніше він сказав, що я почав так само дуже поважно поводитися своїми. І мені то сподобалося. І я вже не роблю для того, щоб отримати якусь нагороду від когось, або отримати якогось заповіта від когось. Але це те, що одобрює. Сама лінія життя одобрює це. Тому що таку поведінку одобрює вищий зміст життя. Знаєте, він одобрює, тому що це є те, що закладено всередині. Робити добро і поводитися добре. Але вертаючись до того, що нагорода. Нагорода. Знаєте, коли Петро озвався, тому що ми читаємо цей вірш 27-й, то написано «тоді». «Тоді Петро озвався». Що означає «тоді»? Це означає, що
після якогось сказаного слова вже, або після якогось, якоїсь там події збулося, якогось діалогу, який стався вже. А ми знаємо, той попередній діалог говорить про те, що, до Христа прийшов один чоловік. Написано, що він молодий був в одному місці. Евангеліст каже, що то був один із молодих книжників або законників. Але хто б він не був, молодий чи старший, чи середніх роках, хто б він не був, він прийшов із цікавим питанням. Він каже, що, його, по-перше, називає учителю добрий, а потім каже, що мені робити, щоб мати нагороду, вічне життя. Він каже, щоб спадкувати вічне життя. І коли Христос почув це питання, він там відповів йому, ти чому називаєш мене добрим? Ніхто не є добрий, окрім одного Бога, Бога, що на небі. Але якщо ти насправді цікавишся тим, то каже, ти знаєш заповіді. І він відказав йому якісь заповіді і все те. А потім пізніше Христос дійшов до самої серцевини. Знаєте, того положення його, яке мав цей молодий чоловік. Він шукав вічності, він добрий, він шукав світлого майбутнього. Так як Петро пізніше каже, а що нам буде там? Що нам буде? Що нас чекає там? Яку ми нагороду отримаємо? Знаєте, цей чоловік молодий, коли почув відповідь Ісуса Христа, коли Христос каже йому, ти заповіді дуже добре, ти заповіді виконав з самого дитинства, це дається тобі плюс, це плюс тобі одна і друга. Христос зробив багато, він поглянув на нього з любов'ю, написано. Він побачив, напевно цей чоловік старався, і він успів, він досягнення мав у цій області, він виконував заповіді, він каже, не просто почав якийсь там період, він каже, я самого дитинства свого виконую ці заповіді, і я стараюся виконувати їх, і я стою на тому. Але там була одна річ, Христос йому сказав, що там є одна річ, яку ти маєш речі, які тебе оплутують, ти маєш багатство, котре стримує тебе. Тобі треба позбутися того, щоб мати насправді нагороду, тобі треба позбутися того. Але Петро, коли в кінці, там Христос ще зазначив, що, каже, багатому дуже тяжко війти в Царство Боже. Багатство. Насправді, інше пояснення не в тому, хто має багато маєтків, бо багатство має, чи там рахунки великі в банках, чи має маєтки, але тому, хто покладає свою надію на те багатство. Дивіться, цей молодий чоловік, він живучи в цьому світі, він виконував заповіді Божі, з самого дитинства він старався їх виконувати, але він не мав повної впевненості, що йому це може дати. Напевно, він більше покладався на те, що його може забезпечення дати у старості ці його маєтки. І він не готовий був розставатися з ним, він не готовий був слідувати повністю Христу. Він не готовий був розстатися з тим, добровільно розстатися. І тому написано, що він відійшов засмучений. Він відійшов засмучений, і Христос ці зробив зауваження, що дуже важко. Деяким людям дуже важко війти в Царство Боже. Дуже важко стати послідовником Ісуса Христа. Є насправді особливо тим, котрі покладаються, котрі мають багато і покладаються на те, що вони мають. Вони покладаються, і, звісно, нагорода від Бога. Дуже важко таким людям побачити незриму, побачити невидиму, побачити насліддя небесне, нев'януче, коте заховане. Дуже важко побачити. Чому? Тому що вони осліплені цим земним. І як я згадав на початку, апостол Павло каже, послання до Ефесян, що він каже, ви вмерли з Христом, і ваше життя на небесах заховане вже. Ваше майбутнє, ваше найкраще заховане на небі вже. І блаженна людина, котра сповідує уже тут, у цьому житті, сповідує так і поступає так, як говориться, як в цьому книзі скажуть, що наше життя на небесах, і наше багатство на небесах, і наша нагорода на небесах, і все на небесах, і за це нехай буде слава Богу. Але Петро каже, резонне питання, дуже
причинне питання. Він вислухав, можливо, він був присутній при тому діалогу із цим молодим чоловіком. Він вислухав. Тоді каже Петро, а от ми все і покинули. От ми вже зробили, що нам буде. І знаєте, це питання, воно стосується і тебе, і мене. Коли ми будемо постійно, коли ми будемо стояти на цій лінії, коли будемо стояти у цьому напрямку, Ісус Христос для цих своїх 12 має особливу. Він має особливу нагороду цих 12. Він каже їм, прирікаючи, він каже, прийде син людський, він сяде на престолі, і ви будете мати 12 престолів. Ви сядете, це особлива нагорода тим 12, на котрих ми збудовані на їхніх підвалинах. Їх особлива нагорода чекає. Але він, Христос там не говорить тільки про цих особливих 12, він говорить і про інших, про нас з вами. Про тебе і мене він говорить, про те, що так само є варта служити Господеві. І тому, коли ми дивимося на давні приклади, я згадую, знаєте, приклад Мойсея. Мойсея написано в 11 розділі, котрий, будучи принцем у Єгипті, маючи і досвід, маючи і багатство, маючи положення у суспільстві, він чого шукав більше? Можна було би задати питання, Мойсей, чого тобі не вистачає ще? Чого тобі не достає ще? Але коли він написано, що вірою, коли він прийшов у вік, котрий починає роздумати багато-багато про те, про своє життя, про своє положення, про своє майбутнє, про свої коріння, звідки своє походження. Знаєте, немаловажно є наше походження. І ті, котрі у третьому, четвертому поколінні християнських сім'ях, немаловажно є наше походження, тому що ми маємо добрий вже спадок, ми маємо добрий вже минуле, з котрого ми можемо взяти приклади. А цей Мойсей, будучи у славі, будучи при всьому, він не мав, я не думаю, що він мав чогось недостаток, але приходить час, він починає роздумувати над своїм життям. І написано, що він полишив Єгипет, не боючись гніву фараона. Ви знаєте, що означає втекти від лиця правителя наймогутнішої держави у світі? Уявіть собі, що хтось втікає від правосуддя американського у світі. Чи такий може бути багато успішний? Американське правосуддя, Америка має можливості достати людей де завгодно. У той час Єгипет був світовою державою, найбільшою світовою державою, котрі тримали людей у своїх, як своїх підданих. Мойсей втікає, не боючися гніву царського фараона. Знаєте, є одна замітка в 11 розділі книги до євреїв, що він дивився на, відкажіть мені, на нагороду. Він дивився на нагороду, котра чекала його від Бога. Знаєте, наша українська Біблія додає там такими, що і немає в оригіналі того слова, але він дивився на нагороду, Божу нагороду, слава нашому Богу, нехай буде. Бог має нагороду для тебе, для мене, якщо ми будемо вірними. Бо Мойсей дивився на нагороду, і тому він так поступав. Мойсей дивився на нагороду, котра чекає народ Божий, і тому він так поступав. Він бачив те насліддя Боже. Він вірою дивився багато-багато вперед. І коли Христос говорив Петру, він каже йому, що ви сядете, ти будеш один із 12, котрі сядуть на 12 престолів. Ви будете ділити авторитет моєму земному царюванню, коли я стану царем, владикою царів земних. Ви станете на 12 престолах, ви будете судити 12 племен Ізраїлевих, ви будете в тому. Христос бачив, Христос показував йому майбутність, Христос показував йому на нагороду. І тут Христос каже про тебе і про мене також. Дивіться, читаємо. І кожен, хто за ім'я моє покине,
дім, маєтки, сестер, братів, сім'ї, покине те, що він вважає найважливішим в своєму житті. Знаєте, наші відношення у родинах, воно є важливе дуже. Воно є дуже важливе. Воно тримає людей дуже часто. Воно тримає в якихось таких рамках багатьох. Воно тримає, воно є дуже важливо. Але коли ти дивишся на догороду, котру Христос дає, коли ти дивишся, він каже, коли хто заради мене, знаєте, люди роблять багато речей заради себе самих. Я читав недавно, перечитуючи Біблію, знаєте, коли книга пророка Захарії. Книга пророка Захарії, і він каже, що там слово було, це сьомий розділ, ви можете прочитати, як сьомий розділ книги пророка Захарії, там було слово, що від Бога було до пророка, і посилає він там посланців і каже, підіть до священників, котрі предстоять серед нас перед Богом, і каже, чи повинні ми робити знову ті самі речі, коли ми п'ятого місяця, ми сьомого місяця смиряли наші душі, ми перед Богом схилялися, ми ходили у постах, ми ходили з такими сумними лицями, чи ми повинні це продовжити робити, як ми це робили впродовж 70 вже років. Знаєте, інтересна Божа відповідь там. Бог каже, коли ви смиряєте себе п'ятого місяця, чи там в тому пості, чи там в тому смиряєте, чи це ви робите для мене? Або коли ви там п'ятого і сьомого місяця ви плачете і смиряєте душі, це ви робили для мене? А коли ви навіть їсте і п'єте, чи це ви робите для мене, каже Бог? Знаєте, є багато питань ставить, що ми робимо? Що ми робимо для себе, чи що ми робимо для Ісуса? Чи ми відрікаємось від себе, у того, щоб Ісус був прославлений, чи ми відрікаємось від Ісуса, щоб наші якісь амбіції були задоволені? Чи ми робимо для себе, чи ми для Ісуса? Написано тут є 29-й вірш. І кожний, хто за ім'я моє. Знаєте, я багато чув цю фразу в дитинстві, коли я виростав. Люди, котрі почали слідувати Христу, по-новому приймали. Вони вірили в Бога, але вони не вірили в біблійного Бога, не вірили Христу. Вони не знали багато того, що вони, як вірити, як поклонятися. І вони потім багато речей робили. Я бачив між віруючими в нашому слід, де я виростав. Вони багато речей добрих робили, і вони говорили це в ім'я Ісуса Христа. Давати милостиню в ім'я Ісуса Христа. Відвідати немічного в ім'я Ісуса Христа. Помогти багатодітній сім'ї в ім'я Ісуса Христа. Піти і зробити те чи інше. Піти навіть на край світу в ім'я Ісуса Христа. Брати і сестри, дуже важливе є питання. Що ми робимо? І як ми робимо? Для себе чи для того, щоб Ісус Христос був прославлений? І знаєте, це слово Христос каже в ім'я моє. Той отримає нагороду. Навіть більше, каже Христос, що котрий із вас, якщо хтось подасть кружку води, найменшому із моїх послідовників, тому що вони є Христові, тому що вони мої, той нагороди своєї не втратить. Слава нашому Ісусу! Слава нашому Богу, брати і сестри! Тому варто йти слідом за Ісусом. Варто йти і служити Йому. Знаєте, якщо Петро бачив там один із тих 12 престолів, що сидіти на престолі, то ми будемо бачити, він каже, Христос, що ми будемо бачити. Ми побачимо вічне життя із Ним. Ми будемо мати вічне життя із Ним, брати і сестри. Ви бачите, як багато людей стараються, намагаються великими коштами продовжити життя. Ми бачимо, як життя забирає той вірус недавній, який забирає країни переполошені, в різних країнах поширюється. Є вже випадки, коли за межами Китаю вмирали, і є вже випадки, що вмер один із американців. Люди переживають, люди бояться за своє життя. Цей самий молодий чоловік, він боявся за своє життя. Він казав, я для цього життя маю багато, але я хотів би життя вічного. Що мені можна, що мені треба зробити? Що я можу зробити? Господи, учителю, добре, що я можу зробити? Христос каже, є єдиний шлях. Якщо ви це все забудете, якщо ви це все покинете, якщо ви все вважати будете незначним заради мене, в ім'я моє, брати і сестри, ключова фраза у відповіді Ісуса Христа, в ім'я моє. Той нагороди своєї не втратить. Ви побачите вічне життя. Знаєте, вічне життя, де Христос сам обітре всяку сльозу
із заплаканих очей. Слава Ісусу! Він обітив всяку сльозу, котрі ми мали у нашому життєвому мандруванні тут на тій землі, котрі переживання ми з вами мали. Христос сам обітив, Христос сам дає це обітування, і Він сам це зробить, слава Йому. Написано в однім із епізодів, Христос каже, що колись Христос, Він вважає себе одним з тих, що каже, що у тому контексті, чи слуга є більше за свого пана, Він каже, але я тут серед вами як слуга, і навіть більше, Він каже, що колись Господар, котрий побачив своїх людей, котрі служили йому вірно, виконували всі накази, каже, він прийшовши, він посадить їх за стіл і сам буде прислуговувати. Чи бачили ви таку велику милість? Чи бачили ви таке велике, кажуть по-російськи, великодушіє? Таку велику милість? Христос обіцяв, слава йому нехай буде, Христос обіцяв нагороду. Христос обіцяє вже тут, у цьому земному житті. Він каже, що і тут уже вони отримують 100 крат. Але нагорода вічна. Те, на що ми дивимося, брати і сестри, ми дивимося на нагороду. І ми готові. Я, брати і сестри, я не роздумую, що я хотів, щоб без роздумувань віддати перевагу вічному житті. Я хотів би без вагань віддати перевагу тому, щоб в ім'я Ісуса Христа розстатися з чим потрібно, тільки для того, щоб мати частку з Ісусом Христом, щоб мати життя вічне на небі, щоб мати оселі вічні, щоб війти до них. І нехай допоможе тобі і мені наш Господь. І нехай Господь утвердить тебе і мене, нехай Господь додасть нам сили і впевненості. Знаєте, апостол Петро, котрий пише, він каже, старайтесь робити твердим ваше покликання і ваше вибрання, тому що таким чином, уступаючи, ви не будете послухані, тоді він каже, що таким чином щедро відкриється вам вхід у Царство Боже. І ми, це до чого ми йдемо, ми будемо старатися, братися, ми будемо дивитися на наші нагороди, ми будемо старатися, щоб не я, не для мене, а в ім'я Ісуса Христа і для слави Його. В ім'я Ісуса Христа я піду, я зроблю, я буду старатися, і нехай Бог допоможе нам. То ми будемо йти до молитви, я хотів, щоб це слово залишилося у наших серцях, щоб це слово залишилося нам, як, те, знаєте, як кажуть, керівництво для дій, для того, щоб ми могли йти і виконувати, так робити. Тому що, коли Христос говорив із одним із тих, хто його питали, вони запитали його, що має робити, яка більша заповідь, там він каже, іди і ти так роби. Не так віруй просто лишень, а йди і ти так роби, і будеш жити. Слава нехай буде нашому Богу. Іди і ти так роби, і будеш жити. І якщо ми, кожен, хто за імення Ісуса, знаєте, я хотів, щоб все залишилося в моїй і в вашій пам'яті, брати і сестри, щоб за імення Ісуса ми могли розуміти і робити наші кроки. Не заради мене, не заради сім'ї, не заради вищих яких земних цілей або благ, а заради імені Ісуса Христа. Нехай буде слава Йому. Ми йдемо до молитви. Я хотів, щоб ми молилися, і щоб Бог допоміг нам у цьому. І якщо хтось хотів би подякувати особливо Богу нашому за ту руку, яку він бачив у продовженні цього тижня або минулих днів, ми можемо приєднатися зараз, стоячи в молитві, можемо сказати це разом із нами, і ми будемо славити нашого Бога, знаєте, нашою такою спільною молитвою, подякою, або навіть попросити про щось. Ми можемо просити у Бога нашого, котрий щедрий до тих, хто покликує до нього, хто чекає на нього, хто звертається до нього. Це те, що Біблія нам обіцяє. Ми будемо йти до молитви, але зараз ви можете сказати то, що маєте.